Третю добу триває мітинг під стінами Волинської митниці. Протестувальники вимагають, аби нею не керував пан Шавлак, але не хочуть з ним зустрічатися. Саша, будемо знайомі. Я думаю, ви будете на нашій стороні. Чесно скажу. Так би мене за Шавлака тільки, нема змін, розумієте, хлопці? Цю фамілію ми можемо прийняти, нічого не зміниться, розумієте? Нема змін. Хай чоловік вийде до нас, до простих громадян. Нам легше було працювати при тій владі, що була, розумієте чи ні? Нам, волиняка, ви введіть наше положення. Ви кажете, тут безробочиця, тут хуже, чим безробочиця. Кандидатура, яка прислана нам з Києва, мені нема різниці, будь звідки вона прислана. Вона не пройшла громадських слухань, ніяких. Немає конкурсної ніякої основи. Ви ж розумієте, що це ті самі призначення, що при Януковичу. Це людину поміняли, і ми потім скажемо, ай, то ми ж зараз його не знаємо. Це, скажемо, ото злодій, який був, а він обікрав і поїхав. В нього факт 800 кілограм бурштину є, тут 1,5 тонни є, бардак і там, ми бачимо, відсторонені від посади пана Шавлака. Громадські слухання на конкурс. Нас виявляється, є вакантна посада керівника митниці. На даний час я знаходжусь на Волинській митниці у відрядженні по 12 квітня. Дійсно, ця посада на сьогоднішній день вакантна, я виконую обов'язки керівника. Я не знаю, чи буде оголошуватись якийсь конкурс. Я знаю про те, що я надав свою згоду на переведення мене з посади начальника Чернігівської митниці на посаду начальника Волинської митниці. І процедура призначення на цю посаду, ну, на посаду будь-якого керівника, начальника митниці будь-якої, проводиться за погодженням з Міністерством фінансів і з головою обласної державної адміністрації. Моє мнение може з вашим не совпадати, да? Так як і ваше з моїм. Да? Я не согласен ні з одним словом, да, вашим, але я готов умереть за ваше право це говорити. Нормально? Достойно? Да, нічого. Все. Я вірю чоловіку, який мене набрав, говорю, Саша, він нам допомагав машинами всім. Не было у нас с ним проблем, ни у военных, ни у волонтеров. Почему я не должен верить людям, которых я знаю лично? Звернення вчора було надіслане Ігорем Дельовим. Це питання задайте йому, що там конкретно, бо він там мав нести корективи. Я особисто вимагаю звільнення новопризначеного виконуючого обов'язки. Хто ці всі люди, які зараз? Мітингувальник. Є така професія мітингувальник? Громадяни України. Я не вийшов, Саш, він не вийде до людей. Це мій автобус. Я і на Майдан їздив автобусом. Ти приїхав автобусом, я буду тут і місяць стояти. Вони самі вживали. І до зими. Проти цього начальника митниці. Ви хочете їхати нормально в Польщу, щоб не платити гроші. А то став корейку. Цигарет не везеш, нічого не везеш. Їдеш зробити транзит. Просто зробити транзит машини. Вимагають гроші. Ми живемо в Любомолі, нам сюди близько переїхати. Польську машину маємо, сіли собі і що, і стати в чергу, сутки стояти, щоб грошей не платити. Зразу кажуть, 300 рублів хоча б. Да? А мусимо їздити кожні троє суток. Тому що, щоб достоїтися, щоб проїхати в 5 суток, треба двоє суток стояти в Україні. А раніше до цього начальника такого не було? Не було. Не було. Хай їхали в лівака, але їхали тихенько там, пару машин. Хай 4, хай 6 годин, але проїжджали нормально вовремя. А то ми, считайте, тиждень дома, тиждень тут сидимо на очері. Ну, я так розумію, що з тією організацією митного контролю, яка взагалі тут останнім часом була, так, то ці черги і легкового, і вантажного транспорту, це якби стало явлення. І ці побори там перед чергою, потім люди кажуть, що під час здійснення там митних процедур прикордонного митного контролю, якби я так розумію, що це просто стало явлення. Не скажете? Ви тримаєте транспарант такий. Нічого не скажете? Чого ви тут мітингуєте? Ну, позиція яка у вас? Проти Шавлака. Проти Шавлака? А чому? А чому його прислали, скажіть мені, будь ласка? Ну, я не знаю. Ну, типу, ну, це призначена посада. Хоча з Волині не можна поставити людину. Ви би хотіли, щоб з Волині да. було, так? А ви з якого часу тут мітингуєте? О, скільки мені є літа? З понедільника, так? Три дні, так. А ви місцевий житель? Так, да, місцевий. А де живете самі? З Любомля. Це просто штучно створені акції,
там, відповідним колом осіб. За кошти цих осіб люди, з, там, які не мають відношення ні до зовнішньої економічної діяльності, там, ні до яких таких громадських рухів, які раніше свою позицію громадську так активно не висловлювали, просто за гроші зібрані, привезені сюди, і тут вчиняють, скажімо, ці певні дії. На сьогоднішній день я якби спокійно до цього всього відношусь і працюю в тому заданому напрямку і виконую ті задачі, які переді мною керівництво служби ставить. Пойдемо зі мною! Хай вийди сюди, що яка різниця? Ребята, ваш представитель! Пішли вдвох, і всякий при Саші. Пожалуйста, пойдемте! Саш, пішли вдвох, і знаєте, все закінчиться. Трьох треба, щоб він... Пойдемте, пожалуйста! Ви представитель! Ми вимагаємо керівника митниці сюди! Все, крапче! Ми вимагаємо! Кожної організації, по представнику, ми сідаємо за круглий стіл і обговорюємо нагальні питання. Пишемо протокол, давайте так, якщо... Ми відмовляємося. Точніше, я не претендую на зустріч з Шарлаком. Мені з ним нема про що говорити, він же своє сказав. Людина виконує обов'язки, все. Я тут для того, щоб мене почув і цю громаду, що стоїть. Сіро, почув, що я лише в місті Києві на Львівській. Він мене і не почув. Я тут для так. того, щоб він мене почув. Хто бажає до пана Шарлака, будь ласка, проходимо. Ви заважаєте просто нам працювати. Заяву. Якщо ми порушуємо закон, заяву на нас. Ну при чому? Я вам все кажу згідно закону. Хто зацікавлений в тому, щоб вас з цієї посади зняти? Хтось вважає на сьогоднішній день Волинську митницю якимось частиною якогось свого приватного бізнесу, там, фермерського господарства або якимось там свінокомплексом, знаєте, в складі цього фермерського господарства. От. В принципі, керівництво мене сюди направило для того, щоб не допустити цієї ситуації, щоб ця митниця працювала в системі загальнодержавних фіскальних органів і виконувала ті завдання, які перед ними держава ставить, а не якісь приватні особи в своїх приватних інтересах. Я дійсно бачу, дивлячись на цю ситуацію, в деяких випадках просто на відвертий саботаж, там, невиконання розпоряджень моїх, мені прийшлось запросити, зараз зі мною от Чернігівської митниці, тут на Волинській працює 4 чоловіки. Які в нас зараз посади? Одна посада заступника начальника митниці, і дві посади – це головні інспектори, і одна посада – просто державного інспектора. Приказ. Йому приказали він поїхати. Приказ? Він не може по-другому робити. Він чиновник. Не може. Ти що як чиновник? Він має свою родину, хай їде там командує. Послушайте. А чого він має? Пожалуйста, не звучите такі речі. Вивозити з України наш хліб. Чим ми маємо цих людей, дітей кормити? Чим ми маємо кормити?